А от Європейський суд сьогодні визнав санкції ЄС, запроваджені проти Віктора Януковича у 2015-16 роках, обґрунтованими. Про це повідомила прес-служба суду. Віктора Януковича та його сина Олександра внесли до чорного списку ЄС у 2014 році. Їм закрили доступ на територію Євросоюзу, а кошти у європейських банках заблокували. Усунений з посади президент оскаржував це рішення у судах.